що весни під вікном розвітали, білий світ мене захопляли. Тут волошки волоса питала, тут матуси сльозами торкала, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це відчувати вашу любов, вашу енергію, вашу підтримку! Мені дуже хочеться, щоб ви сьогодні гарно провели цей час, щоб сонячний концерт був особливим, незабутнім для кожного з нас, щоб ви пережили особливі емоції. Я сьогодні передаю велике вітання від усіх українців, усім українцям,
хочу знати, що ви сьогодні пережили багато емоцій, що ви пригадали собі те, що зігріває ваше серце, те, що зігріває вашу душу. Можливо, це батьківська хата, найрідніші люди, які завжди вас чекають. Можливо, це криниця, з якої ви в дитинстві пили воду. Можливо, це рушники, вишиті на стінах. Великий святковий родинний стіл. Всі наші традиції, культура, яка нас робить сильними і єдиними. Ми розпочинаємо? Ви готові? Так! І так співаємо разом, всі готові. Це «Несе Галя воду». Всі добре знають цю пісню. Несе Галя воду. Десь за ранок
Дорогу зірком моя, хочу навіть дати тільки
Так, хто хоче суперприз? Добре, так подають сьогодні зліва. Справа. І так, друзі, ви знаєте, ось там під стіною. Хто з тебе танцює з двома дітками на ручках? А можна вас запросити на сцену? Вас вдвох. З дітками. Але давайте попередемо випусками. Таких маленьких прихильників у мене на концерті. Друзі, попадуйте. Дякувати тим людям, які зробили для мене, для моєї команди майже щось неймовірне. Скажу, чому? Тому що в Україні така вже в мене дуже активна гастрольна діяльність. І дуже часто до нас завжди телефонували з Америки. Дуже багато різних організаторів, які хотіли запросити на концерти. Але так ставалося, що не доходило діло, знаєте, до завершення. Безумовно, дуже складно з документами, з візами, не тільки відкрити мені, але й моїй команді. І в нас вже були заплановані концерти навіть тут влітку, але, на жаль, знову щось не склалося. Тому я хочу щиро подякувати тим людям, які запросили, які давали справу до кінця, які організовують сьогодні концерти, такі, знаєте, невеличкий гастрольний тур Америки Ірини Федишин. Це громадська організація «Оже Очіс», відділ Катерини Зарицької у Чикаго. Давайте поаплодуємо цим людям, а чому близьки? Безумовно, щиро дякую за неймовірну організацію, за повні зали глядачів. Для мене це дуже, насправді, важливо. Знаєте, мені інколи питають: Діло, як ти витримуєш всі ті гастрольні графіки? Каже, постійно концерти. Ми місяць гастролювали, у нас був всеукраїнський тур «Україна колядує» з 8 по 10 лютого, з 8 січня по 10.
32 концерти, і вже 14 лютого ми влітали в Америку. Я скажу, що дійсно непросто, але коли я виходжу в зал і бачу, по мені зал глядачів, стільки квітів, стільки емоцій, стільки оплесків і любові. Це так важливо для мене, це дуже окриляє і дуже надихає. Дякую, що ви сьогодні тут. Дякую за вашу любов, українці та друзі! Я тебе хочу рассказать.
розтрякали і на приправі. Вода тюрель над небом сині, лише вона, лише вона на Україні. Розтрякали і на придовині, вода тюрель над небом сині, лише вона. Тому що вони неймовірно сьогодні танцювали. І це велике
Для них велике щастя бути на одній сцені з такою знаменитою артисткою, як Ірина Федишина. Дякуємо вам! Ну, ви знаєте, не можемо сьогодні не згадати, адже вже в понеділок наша Іринка Федишина від'їжджає своїм, ну, просто неймовірним продюсером Віталієм Чорником. Поплатуйте йому! Він може все, це я вам гарантую. Це неймовірна людина, і, звичайно, ми всі знаємо, що Віталій Чорник є прекрасним чоловіком для нашої Іринки Федишин. Друзі, ми завершуємо сьогоднішню програму, ми завершуємо тур Ірини Федишин, перший тур. Бо будуть наступні тури, нова програма нашої Іринки Федишин. І запрошуємо вас, щоб ви купили ще те, що в нас залишилося від нашої чарівної Ірини Федишин. Насправді, які ми сьогодні переживали завдяки вам. Ми з вами не прощаємося. Ми кажемо до нових зустрічей! Ви, безумовно, коли є бажання, можна придбати зараз сувенірну продукцію, диски, футболки. І я за вас завдяки вам будемо вийти на автограф-сесію. Ми все підпишемо, пообіймаємось. Ну все, як має бути. Дякую, що! Хай щастить!